Майстриня Ірина Савчук показала, як можна власноруч прикрасити дім на зимові свята. З рукодільницею та учасниками майстер-класу спілкувались наші кореспонденти. Ірина Савчук захоплюється різними видами декоративно-ужиткового мистецтва. Вишивка, писанкарство, в'язання – це далеко не весь перелік у міні-рукодільниці. Її авторські роботи розміщені у приватних колекціях по всьому світу. Серед улюблених технік – іголкове мережево. Техніка дуже проста, техніка дуже стародавня. Єдине, що вона є така, більш вона притаманна Західній Європі, але виникла вона з традиційного такого виду мистецтва, з традиційного виду вишивки, як мережка. Ідея використовувати це мережево як сніжинка, як різдвяні прикраси – це моя власна така авторська думка. Напередодні новорічних свят майстриня навчила студентів власноруч прикрашати оселю мережкою. Ярослава виготовляла сніжинку з бавовняних ниток уперше. Каже, що хоче навчити своїх рідних теж робити мережку. Скоро Новий рік і я вдома буду виготовляти такі прикраси, покажу рідним своїм. І ці прикраси будуть для мене корисні, тому що я ними можу розширити свій кругозір. Народним ремеслам вінничанка вчить студентів, майбутніх учителів трудового навчання. Серед них і Дмитро – один з небагатьох присутніх на майстер-класі хлопців. Ця професія, вона зараз, як можливо, не викликає такого серйозного ставлення. Да? І всі вважають, якби трудове навчання, воно якби не є основним предметом. Але ми хочемо довести, що це не так. Хочемо показати дітям, що трудове навчання – це досить цікавий урок. Майстер-клас відбувався у Вінницькому краєзнавчому музеї. Тетяна Олійник, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.